буде саме слугувати для покращення цих умов дітей у школі, які зможемо у кошти з цієї оптимізації зможемо перенаправити на інфраструктуру цих навчальних закладів. На рік заощадження коштів приблизно 1 мільйон гривень. Ні, цього повністю на реорганізацію всіх 4 закладів. Чи ще запитання по пропозиції? Чи немає прокурорів даних проєкт рішення прийняти цього? Прошу визначатися.